дозвольте, я представлю гостя нашої студії, Руслан Огар, тренер з кросфіту. Доброго ранку, дякую, що знайшли час, що завітали до нашої студії. Ну що, починаємо тренуватися. Як ми казали в анонсі, що готуємося сьогодні, вже з сьогоднішнього дня починаємо цикл підготовки до весни, щоб бути ідеальними. І сьогодні ми з Русланом зробимо тренування на руки, вверх. Да. Будемо сьогодні готуватися. Два упражнення, почнемо з отжиманий. Зараз я покажу варіант, як воно виконується правильно. Тобто, приймаємо упор. Друзі, я думаю, в ваших домівках є місце для такої вправи. Якщо ви цього ще зранку не робили. Держати прямо. Живот зажимаємо. Да. Для тих, хто може зажиматися, виконуємо. Вдохи віджимання, на видохи зажимаємо. Зараз ми побачимо, як наша Таня вміє віджиматися. Я дуже спортивна. Для тих, хто не вміє зажиматися, є теж простий варіант. Називається зажимання в негативній фазі. Смотрите. Медленно опускаємося груддю на пол, повністю ложимося на пол, вот так. Боже, як же це? У мене руки не витримають. І все. А затем вижимаємо корпус і виводимо ноги. Потім ще раз. Медленно стараємося опуститися груддю на пол, старайся, щоб живот не провисав. Ну я думаю, я подержу живот. Не провисав. Це ти якусь хвилю робиш, Тетяна. Треба в мене таку підготовку. Старайся живот держати, смотри. Живот не провисає, так. А може ширше руки? Ні, руки треба держати на уровні ширини плечей. Угу. Руки чуть уже? Ні. А, зараз. Уже. Це нелегко. Я думаю, багато хто з наших глядачів не може віджиматися з першого разу. Давайте пояснимо і ще раз детальніше, як це зробити. Держати ближче к туловищу. Отак от десь? Так. Вот так. Себе прижимаєш і акуратно. Є ще варіант з коліном. Третє падіння. Становимося на коліні. Ага. О, це легше для мене. Підгибаємо к себе і так же стараємося тіло держати ровним, він теж. На вдохі опускаємося повністю на пол, на видохі питаємося себе вижити. О, то це в мене проблеми були з ногами, напевно. З ногами. І з ногами, і з руками. І тепер так же, коли опускаєшся, теж руки ближче к туловищу прижимаєш. О, так, а тепер... В будь-якому з виді отжимання зробити десь 10 повторень, 3 підходи, 3-4 підходи. Знаєте, ручка теж болять. Ще рано рука болить. Це якісь танці... Танці хвилі виходять у Тетяни наш. Майже можу. І на видохі вижимаєшся. Тіло стараєшся тримати ровно. Якщо вам отжимання не вистачило, можемо ще зробити упражнення. Його дуже часто приміняють в кросфіті. Бёрпі. Одно із нелюбимих многих людей. Таня, вставай. Максимум, що я змогла зробити. Зараз смотри. Становимося широкою стойкою ноги врозь. Це твоє сидяче положення. Тебе нужно сейчас будет, я покажу медленно, потом ты попробуешь быстро. Ставишь руки полностью на ладони. Так. Отбрасываешь ноги назад. Угу. Ложишься полностью на пол, грудью касаешься. А это я могу. Затем выжимаешь корпус свой, выводишь ноги и подтягиваешь их врозь, так как они стояли изначально. И хлопок над головой. Вот как выглядит динамика, смотри. Так. Попробуй. Ну, а ви повторюєте разом з нашою Тетяною Макушею у себе вдома. І одразу ложишся на пол, да, так? Так. Врозь. Старайся ноги ставити на п'ятки. Врозь. Ну і давай ще раз. Ну, майже, ладно, зараз ще раз спробую. Давай ще 9. Обов'язково? Наш утренній тренувок. Так. Отлично. Старайся ставити на п'ятки. Таке воно ранкове тренування. На п'ятки? А, на носки не можна? Ні, желательно ставити ноги повністю на стоп. Угу. Так. Ще раз. Оп. Ну я не можу на п'ятки. Щоб утром проснутися, теж достатньо зробити 4 підходи по 10 повторень. Тобто такі вправи потрібно робити кожного ранку, да? Для того, щоб потім отримати міцні, сильні руки, гарну спину. Для того, щоб тримати тіло в тонусі. Для того, щоб тіло було в тонусі. Може, ще які вправи ви покажете, які корисні для ранку, робити нашим телеглядачам. Да. Можна також потренувати прес, тобто підйом корпусу на полу. Смотрите. Тут немає нічого складного. Садимося на пол, ноги зібаємо в коленках, так, щоб стопи повністю стояли на полу. Угу. Ложимся на пол лопатками, руки вводим назад, руки за голову не держим. И на выдохе зъебаем туловище. Ага. Так. Я сегодня это не повторю. Точно прокину. Также можно сделать в зависимости от уровня подготовки человека. Можно сделать 20 повторений, можно 30, ну и больше. Кто как натренирован.
Ну, я думаю, що для початку потрібно розпочинати з мінімальних. 10-15 повторів. 10-15. Десь 15. А скільки це треба робити в тиждень, ще раз нагадайте? Можна почати з трьох раз в неділю, а потім вже в зависимості від самочувствия. І коли ми вже зможемо бачити результат? Коли зможемо. Якщо робити правильно. Якщо робити правильно. А який вас результат інтересує? Ну, прибрати до весни, підготувати ручки, бути, щоб гарненько було, щоб можна було футболки. Прес, щоб з'явився. Ну, це потрібно не тільки вдома займатися. Ага, да. Ось так. Тобто самих тренувань вдома не вистачає? Ні. Чому? Тому що вдома друга атмосфера. Ви знаходитесь в зоні комфорту, як би. А, інша атмосфера. Віджався пиріжок, віджався там пиріжок. Віджався, так, пиріжок, віджався там чашечка кофе, віджався і ліг спати, і все. Ось так от. Mm-hmm. Это называется тренировки дома. А когда вы приходите успокоюємо. В зал, у вас совсем другая атмосфера. Слухайте, от ми казали, що ми ще поговоримо про спорт, а от зараз іде у нас Олімпіада, ось у нас Олександр Абраменко переміг от у неділю, зробив світ. Так, переможець Рубок. Чи дивитесь ви Олімпіаду і взагалі як олімпійці готуються, наскільки час, ну, скільки вони роблять оці віджимання, тренування, щоб бути у такій формі? Ну, опять же, в зависимости от вида спорта, как бы, по Олимпиаде смотрел только его выступление, как он выступил, так, ну, я работал, сам тренировался. Саша тренировался у нас в клубе, то есть он там часто посещал тренировки по кроссфиту. Ти, от про що, в нашому прямому ефірі, лише в нас може таки бути людина, яка безпосередньо тренувалася разом з Олександром Абраменком. Тренував. Тренував, Олександр, слухайте. І сьогодні він тренує нашу Тетяну Макуш, і він тренує вас. Розкажіть нам про ці тренування, нам цікаво знати. Як же ж ви тренували Олександра Абраменка? Ну, приходив він на тренировки по кроссфиту. Хто не знає, що таке кроссфіт, це постійно варіюємо функціональне движення, яке виконується з високою інтенсивністю. Тут нет упражнений із тренажерного зала, то есть они нам не нужны, они неэффективны. Они не дают нам то, что нам необходимо. Кроссфит вырабатывает качество. Гибкость, силу, скорость, мощность, выносливость, там, кардиореспираторный вынос, то есть дыхательную систему развивает. Это то, что необходимо и Саше в его виде спорта, и другим людям для общей физической подготовки, для того, чтобы чувствовать себя хорошо. Когда он тренировался, он выполнял все виды упражнений. Из гимнастики, там, различные выходы, отжимания, вот даже такие отжимания. Но мы немножко шли дальше, мы уже отжимали стойки на руках. Ты, наверное, тогда была на ту тренировку, когда я показывал. И ты тренировалась с Александром Абрамовым? Нет, нет. Я жартую. Таня просто приходила к нам, и у нас, наверное, как я помню, мы тогда изучали отжимания стойки на руках. Это очень тяжело. Также упражнения из тяжелой атлетики тоже он хорошо выполнял. То есть он был достаточно... Скільки годин він проводив в тренажерних залах? Час. Тренировка длится час. Тобто година вистачає, щоб бути повністю... От... Опять же, в зависимости от целей. Вот когда, например, готовится к соревнованиям, ну, он уже тренируется у себя непосредственно. Он тренирует там свои прыжки, и поэтому как бы зал ему уже, ну, не будет хватать времени, чтобы потренироваться в зале. А так в зависимости от цели. Если человек готовится, к примеру, по кроссфиту, то мы занимаемся там ежедневно по 2 часа, 5 раз в неделю, вот так вот. Может и больше, может тренировки быть и 2 раза в день. Если для себя 3-4, то с головой хватит. И то так надо постепенно, чтобы не переусердствовать. А от що ще можна вдома використовувати, щоб, ну, привести ручки в порядок, ну, от не тільки от віджимання? Та й взагалі все тіло, от якщо об'єктивно, як швидко завдяки от таким тренуванням з кросфітом можна підготувати своє тіло до весни? От, ну, об'єктивно. Понимаете, как бы, если судить по себе, то есть я могу за 3-4 месяца, но каждый человек индивидуален и все зависит от него. То есть когда ко мне приходит на тренировку и спрашивает, я вот хочу там к лету быть там красивым, ну, от меня там процентов 20-30 зависит, то есть мои рекомендации, мотивация моя, все остальное от человека, то есть его желание тренироваться, его желание соблюдать в первую очередь диету, от чего как раз и... Правильное харчевание, да? Да, строятся и мышцы, и можно похудеть, и результат будет быстрый. Вони сьогодні ми, напевно, вже почали тренувати, ну, готуватись не до весни, а до літа, тому що до літа ще нормально, до весни 7 днів залишилось. До весни вже не да, ми вже, напевно, не... Ну, вже почали, вже старт дали, то, я думаю, вже будемо гарненькі, хоча б руки вже почнемо приводити в порядок кожного ранку, робити віджимання. Можна, якби, почати вдома тренуватися немножко, тобто віджиматися, такі упражнення робити для того, щоб себе хорошо чувствувати, а потім немножко отак от переходити в зал, тренуватися з людьми. Кроссфит, он чем популярен? Тем, что туда приходит много людей, и вы мотивируетесь, вы, вас, как-то, вы соревнуетесь на тренировке, и это вас мотивирует идти дальше.
Ось так. Соревновательный дух присутствует. Когда приходишь, тренируешься сам, ну, нет такого желания, как бы там... Це 100%, це точно, це перевірено на собі. Быть лучше развиваться. А с другими людьми ты видишь, как они стараются, ты за ними тянешься, они за тобой тянутся, и вы друг другу помогаете в этом. Слухайте, ось такі рекомендації від нашого ранкового гостя. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Руслан Угар, тренер з кросфіту, був сьогодні у нас, показав нам тренування, розказав про Олександра Абраменка, як він тренувався.